було задокументовано злочинну діяльність організованої групи у складі 5 чоловік, які на території міста Києва та Київщини займалися звідництвом та сутенерством на протязі тривалого часу. Директоркою дому розпусти була колишня ПВС Київщини. Набрала на роботу дівчат тільки модельної зовнішності. Вартість їхніх послуг, як у притонах, так і на виїздах, складала від 1200 до 3000 гривень за годину. Нас ніхто не супроводжував, нам дзвонив диспетчер, скидували смс-ку адрес. Ми визивали таксі і їхали роботою. Приїжджали, дзвонили клієнту, він виходив, зустрічав, розчитувався за таксі, розчитувався за час, наскільки ти приїхав. І працював. Точно так же по окончанню времени дзвонить диспетчер, що время закончилось. Ми самі визиваємо таксі, виїжджаємо. Диспетчерські офіси працювали в різних регіонах України – Харкові, Рівному та Кременчузі. До обов'язків так званих кол-центрів входило створення клієнтської бази та постійне її оновлення. Допомагав функціонуванню злочинного бізнесу 31-річний колишній спортсмен із Запоріжжя. Він відповідав за безпеку дівчат, дисципліну в колективі та касу. За рекламу сексуальних послуг відповідала 28-річна уродженка Рівного, яка займалася розробкою сайту, постійним оновленням фото дівчат і створенням їх портфоліо. Під час обшуку у будинках організаторів бізнесу правоохоронці вилучили зброю та гроші. На даний час усі п'ятеро учасників групи затримані. Їх звинувачують у створенні дому розпусти та сутенерстві. Наразі триває слідство. Анастасія Невмирич, Тетяна Ткач, Вісті.